Через пандемію коронавірусу чи не найбільше постраждала саме туристична сфера, адже туризм – це не лише переліт і перебування в готелі, це і ресторанний бізнес, музеї, екскурсії, розваги, відпочинкові комплекси та навіть магазини, а все це – робочі місця. До прикладу, у селі Влятино, що на Хущині, до введення карантинних обмежень не побачити туриста не міг хіба що сліпий. Сюди за термальними водами та унікальними карпатськими місцинами приїжджали туристи з усієї України та навіть її меж. Нині всі туристичні об'єкти села – порожнє. А на рахунок того втрат, звичайно, відчуло кожне господарство, хто займалося зеленим туризмом, хто займався реалізацією продукції, вирощеної на своїй власній садибі, на своєму сільськогосподарському угідді. Звичайно, відчувалося у продуктових магазинах, у тих, хто реалізує продукцію. Бо багато хто ставить ставку саме на туриста, не лише на наших земляків, не лише на влятинців, а в першу чергу на туристів. Тобто ті, хто взяв кредити, ті, хто налаштувався в сезон літо-осінь 2020 року, ну і весна, звичайно, вони втрачають. Підприємці кажуть, щороку у період травневих свят всі садиби та готелі були переповнені туристами, вже не кажучи про початок літнього сезону. Нині всі лише телефонують, однак поки на 2020 рік жодного заброньованого місця. Туристів взагалі немає у нас на даний час. Люди дзвонять і відчуваються, що вони питають, яка в нас ситуація. Цікавляться лише, але ніхто наразі не бронює і ніхто не планує приїжджати. Ми відчуваємо різницю, бо в даний період був повний готель, повне подвір'я дітей, туристів, відпочиваючих, які постійний тут був рух. І ми також мали роботу і, відповідно, якісь перспективи бачили. Абсолютно відсутня присутність туриста, ну, яка... Це наша кров, це те, що дає нам кошти. На жаль, нічого немає, але нічого, потихеньку прорвемося. Та найгірше те, що понад сотня влятинців задіяна раніше у туристичній галузі. Це і підприємці, і працівники готельно-ресторанних комплексів, відпочинкових об'єктів, і люди, які розвивали зелений туризм за час карантину, залишилися без будь-якого доходу. Радує те, що старалися не звільняти найманих працівників, утримати їх. Тобто знайти іншу супутню роботу або просто проплачувати заробітну плату, щоб утримати цих працівників, бо зараз у нас час це досить нелегко. Роботодавці до останнього намагалися утримати працівників на їхніх посадах, однак це вдалося не усім. У пошуках заробітку люди звільнилися і знайшли нове робоче місце, на яке карантин не має впливу. Деякі навіть встигли виїхати за кордон на заробітки, і чи повернуться вони після зняття обмежень – невідомо. Персонал залишився без роботи поки що наразі. Але ви не звільняли? Ні, ми не звільняли. Ми не відчувається, що люди поїхали за кордон на заробітки. Персонал. І я не впевнена, що вони повернуться. Сільський голова Велятина каже, на щастя, на бюджет села карантин не впливає, адже платники податків, незважаючи на складну ситуацію, продовжують сплачувати всі збори. Основним наповнювачем бюджету Велятина є єдиний податок. Це основні платники податків. Майже 50% в нашій структурі платників податку – це єдиний податок. Тобто щиро дякую фізичним особам-підприємцям, що вони утримують бюджет, що вони поповнюють наш бюджет. І завдяки цьому ми можемо і ремонтувати дороги, і проводити освітлення в нашому селі. Тобто не зупиняємо благоустрій, наскільки це можливо у даний карантинний період. Сільський голова додає, підприємці й досі намагаються не опускати рук і у період карантину не сидять в очікуванні, а удосконалюють туристичну інфраструктуру. Проводять ремонти у приміщеннях, розширюють спектр послуг та збільшують кількість атракцій, щоб згодом приймати гостей у значно кращих умовах.